ранку сюди приходжу, тому що ми живемо за містом. Але моя донька сьогодні приймає участь тут, і мені дуже це приємно, і побільше би таких тусовок, побільше би таких мероприємств, тому що нашим людям бракує, де ми можемо зібратись, де ми можемо поспілкуватись, провести час зі своїми дітьми. А це дуже важливо для нас. Насправді не знаю, що би хотів додати, але те, що зараз змінюється, та дуже подобається. От насправді ми по свято осені попали випадково, там раніше знали про нього, але щось забули, що це сьогодні. От, і було дуже приємно, прийшов сюди побачити те, що тут відбувається. Особливо дуже подобається, що багато цікавих речей придумали для дітей. Дуже гарно стало, дітям дуже цікаво, дуже багато заходів для дітей. Подобається, змінюється гарно. Хотілося, щоб далі воно змінювалося, щоб удосконалювалось, щоб ставили гарні лавочки, щоб для діток більше розваг робили і для дорослих також. Зараз тут стає набагато цікавіше, зимою можна на санках покататися, осінню цікаві свята і літом також організовують. Гарний майданчик зробили для діток, тому навіть дуже подобається. Швидше сюди практично не приходили, не було чого через одні тільки атракціони і все. А зараз набагато стає цікавіше. Дуже подобається, як змінюється парк культури. Дуже рада, що керівництво такі свята організовує для дітей. Цікаві дуже, дуже приємно, що парк культури нарешті в руках молодих осіб. Дуже це так, гарно воно відображається на його зміні, напевно. Так. Ну, що би ще хотіли додати? Ну, побільше таких свят. Побільше таких свят для дітей розваг. Дякуємо за це свято, яке сьогодні організовано.